Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». Залишилось 4 дні, аби проголосувати за проекти, які будуть втілені в рамках громадського бюджету у 2019 році. Про те, як віддати свій голос та про перебіг голосування, ми поговоримо сьогодні з Мар'яною Зварич, начальницею відділу зв'язків з громадськістю та засобами масової інформації Тернопільської міської ради. Вітаю вас. Добрий вечір. Почнемо з того, як можна проголосувати. Скільки часу залишилось, обмаль? Насправді часу залишилося обмаль. Ми бачимо дуже сильну активізацію нашого суспільства, наших тернополян для того, щоб проголосувати за громадські бюджети. Ми, в принципі, цьому раді. І ми закликаємо тернополян теж спробувати свої зусилля, тобто теж проголосувати і підтримати той чи інший проект. Зробити це можна кількома шляхами. Найпростіший спосіб для багатьох мешканців – це є просто, звичайно, підійти з паспортом в Центр надання адміністративних послуг за адресою вулиця Острозького, 6. Інший спосіб – проголосувати через банк ID, тобто це власники карток Приватбанку, Шатбанку, електронного цифрового підпису, вони можуть зайти безпосередньо через систему. І ще два нових способи цього року з'явилися. Це один, це самий Приватбанк, нам в Приват24, він надсилав повідомлення всім зареєстрованим мешканцям міста Тернополя, які мають Приват24, для того, щоб вони могли проголосувати, не виходячи з свого кабінету. І ще новий спосіб, це через термінали самообслуговування цього ж самого банку. Людина, яка має карточку, може зайти, ввести пароль, вибрати проекти громадського бюджету і проголосувати за ті проекти, які найбільше подобаються. Такі в нас є три основні методи, четвертий більш допоміжний, але, як бачимо, результати б'ють цього року всі рекорди, тому ми цьому дуже раді. Хто може проголосувати? В Тернополі є чітко передбаченим положенням про громадський бюджет, що голосувати можуть мешканці віком від 16 років, тобто люди, які зареєстровані в місті Тернополь, місце реєстрації, як місто Тернопіль, віком від 16 років. Жодних більше обмежень немає. Ми бачимо, що 2 тижні всього лише для голосування, чи це не замало? Насправді, це така практика є і в інших містах, тобто має бути мінімум 2 тижні для голосування. Переважно всі міста інші в Україні, вони теж беруть там 2 тижні, хтось іде на місяць часу для голосування, спостерігається, але це немало, і ми бачимо, що тернополяни за цей час, вони просто активізовуються. 2 тижні є достатньо часу, щоб розказати друзям, знайомим за свій проект, для того, щоб їх змотивувати прийти проголосувати, підтримати, тому бачимо, що тернополяни привикають до процедури громадського бюджету, це в нас налагоджується, не жаліються принаймні. От, власне, пропоную переглянути статистику, яка є на офіційному сайті бюджету участі, про те, скільки подано проєктів, яких напрямків і скільки відхилено. Будь ласка, прокоментуйте. Так, насправді по статистиці в нас подано цього року 100 проєктів, було рівно 100 проєктів подано, вони всі були на розгляді номінаційного комітету. З цих 100 проєктів 53 проєкти допущених до голосування, 56, перепрошую, проєктів допущених до голосування, це 25 великих і 31 малий проєкт. 44 проєкти були відхилені в зв'язку з невідповідністю положень громадського бюджету, тих чи інших норм. Також найбільша кількість проєктів, які нам подані, це стосувалося житлово-комунального господарства, це облаштування дитячих спортивних майданчиків, вуличних тренажерів, тобто будь-що стосується комуналки. Ми намагалися такі речі пропускати по максимуму, щоб всі мали можливість висловити свої позиції. Інші проєкти розглядалися за засіданням номінаційного комітету, для того, щоб чи вони відповідають положенню, чи не відповідають положенню. Цьогоріч відбулось нововведення про межу, яку повинен набрати, межу голосів, які повинні набрати проєкт, щоб вони були реалізовані в рамках бюджету участі. Яка це межа і чому вона була застосована? Насправді, межа – це є дуже таке поняття активізації, власне, самих авторів проєктів, ініціаторів цих проєктів. Тому що набрати для проєкту 100 голосів підтримки, здається, що це не є так важко. І мусить, ну, принаймні, хоча б мінімум 100 чоловік підтримати певний проєкт, малий проєкт, для того, щоб він був допущений до реалізації. Тому що, погодьтеся, видати на організацію або на реалізацію якогось проєкту, який би набрав там 5 або 10 голосів, ну, це трошки буде, теж тернополяни скажуть, ну, куди ж ви дивитеся, це ж наші податки. Врешті-решт, і ми маємо розуміти, на що ми їх витрачаємо, і має хоча б бути якась кількість людей, які підтримують цей проєкт. А для великого проєкту це є 300 голосів. І хочу сказати вам такий паралельно навести, що це не є багато, тому що на сьогоднішній день для того, щоб підтримати, наприклад, ту саму електронну петицію, теж потрібно набрати мінімум 300 голосів, але там за 30 днів. Тобто є певна межа, є закон України, який регулює, ну, про, наприклад, про звернення громадян, в даному випадку про петиції, і ми теж схиляємося на таку практику. Як на мене, вона дуже є прогресивна для того, щоб тернополяни розуміли, куди йдуть, власне, їхні кошти і скільки людей підтримали той чи інший проект. Чи вже є проекти, які набрали достатню кількість голосів для того, щоб пройти далі і отримати фінансування?
дуже активність спостерігається серед великих проєктів. Вона вже набрала, є сформовані проєкти, мені здається, вже близько, певно, десь 10 проєктів, які набрали цю мінімальну межу по 300 голосів. Ці проєкти, вони дуже активно вони набирають далі голосів. Є проєкти, які вже набрали були і 700 голосів, тобто в нас така тенденція дуже хороша. Серед малих проєктів дещо тенденція спостерігається слабша, тим не менше є проєкти, які вже набрали цю межу по 100 голосів, і вони далі проходять і будуть змагатися вже тільки в своїй рейтинговій системі. Хто ж переможе 5 листопада, буде відомо. От скільки коштів цьогоріч виділено на реалізацію своїх ідей тернополянами? На 2019 рік ми передбачаємо 11 мільйонів 600 тисяч гривень. З них 70% коштів це буде реалізовано спрямовано на реалізацію великих проєктів. 30% коштів на малі проєкти. І ці кошти, ну кажу, що знову ж таки будуть розподілятися по рейтинговій системі. Тобто, який проєкт набрав найбільше голосів, тобто серед великих проєктів, серед малих проєктів буде рейтинг встановлено до вичерпання обсягу бюджетних коштів. І знову ж таки, якщо наберуть голоси малий проєкт не менше 100 голосів, великий не менше 300 голосів. Ми говорили про те, що 44% ідей тернополян були відхиленими. Основні причини відхилень. Чому? Насправді кожен проект розглядався окремо, тобто це не йшлося якось там масово відхилення, так? Це ж кожен проект окремо, але він повинен був не суперечити положенню про громадський бюджет. В першу чергу проект повинен бути реалізований на землях комунальної власності або на приміщенні майна комунальної власності. Ну, мені на думку зразу спадає як мінімум кілька проектів, які по такій причині вже були відхилені. Наступна причина – проект має мати завершений характер і бути реалізований в межах одного року. Тобто, якщо ми говоримо про організацію якогось заходу, так, тобто цей проект він не буде реалізований в межах одного року, тому що він є постійний і систематичний. Його потрібно буде фінансувати кожного року. Відтак такі проекти були відхилені, і таких проектів було багато, і ми такі проекти відхиляли. Наступне були кілька проектів, які не мали загальнодоступного характеру або не мали загальноміського характеру. Ну тобто, наприклад, хотіли там встановити систему опалення в будинку. Проекти не повинні мати співфінансування, тобто ті кошти, які спрямовуються з міського бюджету, вони повинні були втілені бути в рамках цих коштів і більше відповідно не потребуватиме далі його утримання. Проекти не повинні були потребувати подальшому збільшення штатної одиниці. Наприклад, якщо це був якийсь проект, який потребував, наприклад, там штатної одиниці водія, ми не могли такі проекти допустити, тому що комусь вже ж потрібно буде оплачувати цього водія. А це б лягало знову ж таки додатковим навантаженням на міський бюджет. Ну, таких проєктів насправді є причина відхилення. По кожному проєкту треба дивитися окремо, але загальні причини я, в принципі, описала. От, власне, пропоную переглянути коментар автора одного з відхилених проєктів Василя Томчишина. Мисливський фестиваль «Ї» вже сьомий рік буде реалізовуватися в Тернополі. Минулі два роки мисливський фестиваль «Ї» фінансувався з громадського бюджету, він проходив. Але цього року, минулих років проєктів у форматі заходів було дуже мало, і фестиваль «Ї» практично був чи не єдиним, який фінансувався з громадського бюджету. Цього року проєктів, поданих на громадський бюджет у форматі заходів, було вже декілька, тобто фестиваль «Ї» був не єдиним, і відповідно було прийнято рішення номінаційним комітетом, що заходи цьогоріч не будуть взагалі фінансуватися з громадського бюджету і вони будуть недопущені до голосування. Але було прийнято попереднє рішення міською владою, що проекти, які подані були у форматі заходів цьогоріч на громадський бюджет, які були відхилені номінаційним комітетом, в тому числі і фестивалі, будуть фінансуватися через програму «Культура». Ми сподіваємося, що так і буде, і в бюджеті на наступний рік міському буде закладено в програмі «Культура» і фінансування на мистецький фестиваль «Ї». Ми розуміємо, що культура – це та сфера, яка потребує дотації з міського бюджету, і, на жаль, вона не може, заходи в культурній сфері не можуть бути проведені без підтримки з місцевого бюджету. І є воля міського голови, міської влади фінансувати з програми «Культура». Але ми розуміємо, що потрібно міняти положення про громадський бюджет, так як вони зараз є недостатньо дієвими через те, що немає прописано у положеннях, що заходи не можуть фінансуватися через громадський бюджет. Тому потрібно міняти правила гри, потрібно дозволяти заходам подаватися на громадський бюджет, і тернополяни повинні вирішувати, фінансувати їм заходи з громадського бюджету чи не фінансувати заходи з громадського бюджету.
громадського бюджету. Немає також органу, який би міг приймати апеляції і оскарження авторів проєктів, які були відхилені номінаційним комітетом. Ось тому ми сподіваємося, що фестиваль ЄІ буде профінансований з міського бюджету, нехай у програмі «Культура», але на наступні роки ми мали розмову і з міським головою, і з номінаційним комітетом, і з членами номінаційного комітету. І всі чудово розуміють, що положення потрібно змінювати, їх потрібно вдосконалити, так як є моменти, які потрібно покращувати. І ми сподіваємося, що після завершення етапу голосування цьогорічного громадського бюджету будуть мінятися положення і будуть мінятися правила гри. Автори проєктів матимуть змогу оскаржувати рішення номінаційного комітету. В номінаційному комітеті будуть представники громадськості, яких зараз, на жаль, немає. Є депутати і є представники виконавчого органу міської влади. Ми сподіваємося, що громадськість допустять до прийняття рішень по громадському бюджету, тому що проєкт так і називається «Громадський бюджет», і громадськість повинна вирішувати, на що спрямовувати дані кошти. Також в положеннях даних немає інформації про є інформація, що комерційні проекти не можуть фінансуватися, тобто ті, які заробляють гроші. Фестиваль ЄІ продає квитки на свій захід. Вони є пільговими, вони є досить дешевими, так як з громадського бюджету фінансується не повністю мистецький фестиваль ЄІ, не повний бюджет, а лише половина витрат на проведення мистецького фестивалю. Тому ми сподіваємося, що буде у міської влади, у депутатського корпусу, у виконавчого корпусу воля для того, щоб змінити положення, їх відшліфувати, для того, щоб на майбутнє громадськість змогла більше впливати на прийняття рішень, які проекти фінансуватимуться, які проекти не фінансуватимуться. От громадські активісти пропонують зміни до положень. Чи підтримуєте їх ви? Насправді, я хочу просто спочатку прокоментувати пару слів буквально по коментарі, тому що по даному проекту було кілька зауважень. В першу чергу, в положенні чітко прописано, що проект повинен бути реалізований в межах одного року, і він не повинен потребувати подальшого фінансування. Сам фестиваль є як захід, і будь-які інші заходи на основі якраз цих пунктів були відхилені в зв'язку з тим, що вони потребують щорічного фінансування до фінансування. А наступний крок те, що він не повинен передбачати громадський бюджет співфінансування. Ви в коментарі вже почули від автора одного з проєктів про те, що вони дофінансовували, співфінансовували, вони продавали квитки. Ну, тобто тут є дуже велика специфіка, насправді, і дуже можливості для різних варіацій. Тому було прийнято рішення всі заходи цього року відхилити для того, щоб мешканці могли подати інші проекти і могли підтримувати інші проекти. А що ж стосується змін до положення, то, звичайно, що зміни до положення потрібно вносити, але є теж певні моменти, і певні, які заставляють задумуватися. Наприклад, участі в громадськості. У нас в номінаційний комітет входять представники структурних підрозділів міської ради і представники депутати. Власне, депутати – це є представники громадськості. В депутатів обирали на виборах люди ж для того, щоб вони представляли їхні інтереси. Тому тут баланс, в принципі, він збережений. А що ж стосується самих змін в положення, так, потрібно їх вносити, так, потрібно розглядати нові варіанти, але тут, знову ж таки, я чула багато пропозицій про те, як внести зміни в громадський бюджет і в саме положення, але тут є багато моментів, які потрібно врахувати специфіку. Наприклад, якби долучалися громадські організації. По-перше, тернопільський активний сектор громадських організацій, він настільки є активний, не настільки, як в інших містах. Наприклад, коли це в Києві відбувається на конкурсній основі, прямо учасників, членів номінаційного комітету, то в Тернополі в перший рік практично ніхто не хотів сильно зголошуватися бути учасником номінаційного комітету з громадського сектору. По-друге, як врегулювати їхні конфлікти інтересів? Якщо, наприклад, представник громадськості, якийсь член громадської організації буде представляти або буде лобіювати чийсь проект, яким чином це врегулювати? Тут теж неможливо врегулювати це питання. І тому на основі цих питань було визначено, що є представники міської ради, є представники депутати, за яких голосувала громадськість, і таким чином представлені інтереси, які захищаємо. Ну і ми діємо в межах тільки положення. Не лобізму, не особистих симпатій, антипатій, а в межах тільки положення. Тобто цих 50% від громадськості було однозначно вирішено, що це буде з депутатського корпусу, будуть депутатами, правильно? Так, тому що депутатські громадськості, ми не могли визначити, по-перше, громадські, які громадські організації і яким чином, щоб потім не було ніяких можливих скарг для того, що якісь громадські організації лобіювали інтереси якихось проєктів. Тому було визначено, що на даний момент, це просто цей другий рік, на даний момент є депутати, представники громадськості, які, відповідно, яких обирала сама громада міста Тернополя.
Пропоную також послухати коментар члена номінаційного комітету Назара Зелінки. Ну, вже втретє реалізовується громадський бюджет в Тернополі, і відповідно кожного разу десь ми хочемо його вдосконалити, бачимо десь якісь прогалини, десь якісь недопрацювання, та, щоб воно вже більш ефективніше працювало. От. На даний момент тобто нам треба чітко десь врегулювати критерії відхилення проєктів через те, що цьогоріч відхилив номінаційний комітет, відхилив 44% проєктів. Ну, це дуже велика цифра. От, це раз. І другий момент, знову ж таки, через цю ж причину хочемо ввести такий званий апеляційний орган, щоб автор проєкту, який не погоджується з рішенням номінаційного комітету щодо відхилення, чи можливо навіть щодо проходження, та, тобто можна було апелювати до цього апеляційного органу от, і відповідно змінювати чи не змінювати рішення. Є проблема ну, загалом, що багато проєктів та автори тобто, десь не до кінця розуміють, що може, що не може місто робити в принципі. От, тобто десь ці моменти. Плюс є питання земельних ділянок, та на яких там реалізовуються ті чи інші проекти. Аналогічно через те, що є частина земельних ділянок, наприклад, в комунальній власності, так, але в постійному користуванні якогось там, ну, у нас був проект педагогічного університету, наприклад. Та. От питання, та, може чи не може реалізуватися? Теоретично може, та, з другого боку, ну, тобто є питання. От, тому десь отакі моменти, зокрема, ну, тобто, в правовласні. Друге питання – це питання загальнодоступності. От, через те, що ряд членів номінаційного комітету пробували, ну, десь, можна сказати, навіть маніпулювати цим питанням. Та, от, бо, але це питання загальнодоступності, воно ну, дуже відносно. Бо, для прикладу, там, обладнання в перинатальний центр, з одного боку, ніби загальнодоступне, так, а з другого боку, ну, не зовсім. Ми також чули, що зміни потрібні в положення. Чи можливо так, що вони будуть вже цього року? Взагалі-то в положення громадський бюджет після першого року роботи номінаційного комітету були внесені вже зміни в положення про громадський бюджет, були деякі відшліфовані. Звичайно, що ми самостійно навіть будемо в якійсь мірі ініціювати зміни в положення про громадський бюджет для того, щоб це вже було після етапу цьогорічного от зараз голосування, визначення переможців. Тому що на даний момент, ну, тобто відкинути інші справи, зайнятися змінами в положення, це буде і нелогічно, тому що проект, в принципі, громадський бюджет реалізований наступного року. Щодо кількості відхилених проєктів, так, цифра може вражає в відсотках, якщо подивитися, але якщо сказати про кількості проєктів і взагалі по позитивній стороні, минулого року, наприклад, було 66 проєктів взагалі подано, допущено до голосування 43, цього року 100, допущено 56. Тобто тут в залежності відсотків можна теж дуже багато говорити і відсотками, звичайно, що ж найлегше маніпулювати в даному випадку. По номінаційному комітеті, звичайно, кожні проєкти є різні, але свої позиції, наприклад, по тому самому проєкт, який був, про який згадував наш спікер, що земельна ділянка була в постійному користуванні, це просто найбанальніший приклад, який може бути, це те, що, наприклад, ви маєте земельну ділянку, якийсь город, так, який перебуває у вас в постійному користуванні. І прийшов хтось і каже, я отут посаджу три дерева, і так буде. Ми не маємо права зайти в земельну ділянку і щось там робити, яка перебуває в постійному користуванні. Тим більше в постійному користуванні навіть не комунальної структури міста Тернополя, а в постійному користуванні університету, який підпорядковується міністерству освіти і науки. Тому тут спірні є питання, і, в принципі, звичайно, що можна було апелювати багато пояснювати, але так, є певні моменти, і так, на підставі цих моментів були ті проекти не допущені до голосування. Чи буде в наступному році створений цей апеляційний орган, за допомогою якого люди зможуть продовжувати діалог, чому цей проект був відкинутий? Наступного року ми ну теж наш відділ дивився на цю всю повністю структуру і збоку, і ми збирали коментарі самих учасників, авторів, ініціаторів, зараз голосуючих, яким чином можна покращити цю структуру. І я вам скажу, що наполягає тільки на те, щоб створити цей апеляційний орган, тільки ті люди, які власне яких проекти були відхилені, але їх є дуже мало. Тобто зі всього когорти це було буквально троє або четверо людей, які написали, що потрібно цей створити орган. Тут йдеться теж питання.
питання, хто має бути входити в цей орган, яким чином він повинен формуватися, хто повинен бути головуючим на цьому органі, як повинні розглядатися ці питання, чи враховувати, чи не враховувати висновок номінаційного комітету. Тут є дуже багато питань. В Києві з цим питанням, на які рівняються наші спікери, набагато простіше, тому що там, по-перше, місто велике, по-друге, там є дуже велика кількість активного громадського сектору, а тут є розуміння, що не завжди все, наприклад, робити з громадського сектору, не завжди все може бути прозоро і чесно. Наприклад, можливо, якесь і те саме лобіювання інтересів. Тут треба підходити до цього дуже врівноважено, дуже виважено, але однозначно зміни потрібно вносити і потрібно мінімалізувати участь номінаційного комітету, це я вам кажу, як член номінаційного комітету, в громадському бюджеті. І ми за це будемо розглядати, і будемо з цим працювати, і будемо враховувати пропозиції всіх, хто подав свої пропозиції на цей змін. От громадський бюджет в нас вже третій рік. Минулого року чи є вже реалізовані проекти? Скільки цих реалізованих проектів? Звичайно, третій рік минулого року було переможців загалом 18 проєктів, 7 великих і 11 малих. Є проєктів дуже багато, які вже реалізовані. Наприклад, найшвидше, що зробили, це купили карти для тренування для картингістів, так, на картинговій трасі. Це придбало медичне обладнання, це проводять ремонти, влаштування спортивних майданчиків вуличних транжерів, що найбільше зроблено. Зараз завершуються роботи в громадській організації, яка минулого року виграла кошти на ремонт їхнього приміщення 15 квітня вулиці. І ще ряд проєктів, він вже завершується по факту і перебувають на етапі завершення. То ми вже маємо такі позитивні історії успіху з минулого бюджету участі? Із минулого, з позаминулого є позитивні історії, є історії, про які можна просто змовчати, для того, що розумієте, що не завжди проєкти можна реалізувати ті, які хотів автор або як хотів автор. І в більшості випадків навіть не через міську раду, а через те, що автори, наприклад, вони або не мають часу, або не хочуть поспілкуватися, або вони кажуть, що ми до вас прийдемо там через тиждень, через два тижні. Тобто тут потрібно розуміти, що проекти громадського бюджету реалізовуються тільки спільно. Це з одної сторони міська рада, з іншої сторони автор проекту. І тільки разом можна реалізувати цей проект так, як бачить його автор. По-іншому, односторонньому, його по факту успішно реалізувати буде дуже мало ймовірно. Такий інструмент, як бюджет участі, є у різних містах України, не лише в Тернополі. Тому пропоную послухати і подивитися сюжет наших колег з Івано-Франківська і подивитися, як справи у них там. Депутат міської ради Андріан Волгін бере участь у програмі уже третій рік поспіль. Каже, цього року разом із іншими учасниками зафіксували порушення. Можу сказати ствердження про те, що там були великі порушення. Голосували діти, яким не випало 18 років, але у них є просто ID-карточки, де вказаний ідентифікаційний код. Було також порушення про те, що в бібліотеках голосували по іншим паспортам без присутності тієї чи іншої особи. І мною також стало відомо про те, що взагалі на бібліотеках давали списки людей. Андріан каже, те, що за день може надійти 60-80 голосів, не вірить. У міській раді інформацію спростовують. Перший день голосування, наприклад, за перший день голосування, 1 травня, тоді ж бібліотеки ЦНАПи не брались до уваги. На сайті було 1500 голосів буквально за перших півдня, відповідно. Це не за один проєкт, відповідно, але просто 1500 людей не вірила в таке. Не вірять у таку кількість голосів і інші учасники програми Андрій Шпак та Віктор Лесик. Цього року ми зіткнулися з надзвичайно великою конкуренцією. Ми не очікували, що буде так багато голосів у перших місць. І насправді дуже важко збирати голоси місцевих жителів, особливо молоді, оскільки вони не настільки усвідомлені в таких програмах. Ми уважно слідкували за тим, як збільшувались голоси учасників. Ми бачили, що в певні дні там могло навіть за 5 хвилин збільшитися на там десяток голосів. Ми бачимо, з якими проблемами стикнулися колега з Івано-Франківська. Чи є в нас такі прецеденти? У нас прецедентів таких немає і, в принципі, не було попередній рік, тому що у нас голосування з паспортами відбувається лише в одному органі, це Центр надання адміністративних послуг за адресою вулиця Острозького, 6. Тільки там людина, яка досягла 16-річного віку, має місце реєстрації місто Тернопіль, приймається бланки. Там є звітність, відповідно, вони чітко мають кількість, які в них проголосовані, так, і ми тоді вносимо ті самі голоси, і нас можна звірити. Тобто такі голоси ми внесли, і чи за ті голоси автори віддавали проект, і повністю звірити, тому
ми тут підзвітні і ми зберігаємо ці всі бланки впродовж 3 років. Щодо стосується по інших моментах, то теж через банк ID сильно не накрутиш голоси, і неможливо це в принципі зробити без сприяння банківських структур. Я сумніваюся, що банківські структури будуть опускатися до такого рівня, щоб допомагати тому чи іншому проекту набрати голоси. Тому в нас таких моментів не було, і скарг на даний момент, слава Богу, теж не було. Дуже дякую за розмову. Сьогодні у нас в гостях була Мар'яна Зварич, начальниця відділу зв'язків з громадськістю та засобами масової інформації Тернопільської міської ради. Нагадую, що до закінчення голосування залишилось 4 дні. Ви ще маєте можливість підтримати ідею наших тернополян, тому не гайте часу. А ми з вами зустрінемося завтра. До зустрічі!